Добрий день, шановні друзі. Будемо вже розпочинати. Мене звати Олександр. Ми з факультету комп'ютерних наук. Zoom-трансляція. Чи нас чутно? Все добре? Скажіть нам, будь ласка. Так. Напишіть плюсик в чаті, якщо нас чутно. Будь ласка. Плюсик, все, бачу, що нас чутно. Отож, я трошки представлю тоді свою колегу сьогодні. Це кандидатка технічних наук, викладач кафедри безпеки інформаційних систем та технологій Марина Віталіївна Єсіна. Отже, передаю їй слово. Дякую, Саш. Доброго дня, шановні присутні. Ми сьогодні хочемо вам презентувати, розказати про наш чудовий факультет, факультет комп'ютерних наук. Добре, давайте починайте. Почнемо ми з історії. Історії нашого факультету, коли він був створений, яким чином і що ми маємо на сьогоднішній день. Історія факультету комп'ютерних наук розпочалася в далекому 1999 році, коли це були окремі кафедри, які виділялися з факультету в основному фізико-технічного і трошки математичного. І потім вже у 2001 році було створено повноцінний факультет комп'ютерної науки, який на сьогоднішній день має наступні кафедри. Це кафедра моделювання системи технологій, кафедра штучного інтелекту та програмного забезпечення, кафедра теоретичної та прикладної системотехніки, електронних управляючих систем та кафедра безпеки інформаційних систем і технологій. Далі ми розглянемо з вами більш детально всі ці наші кафедри. Почнемо ми з кафедри моделювання систем і технологій. На даній кафедрі проходять навчання за спеціальністю 122 – це комп'ютерні науки. Основні напрями наукових досліджень даної кафедри ви можете бачити на даному слайді. Це наукові школи, це те, чим в основному займаються викладачі, професори, лектори даної кафедри. А далі в нас буде перелік тих дисциплін, які вивчаються за даною спеціальністю на даній кафедрі. Це такі дисципліни, як веб-технології та веб-дизайн, мови прикладного програмування, моделювання систем, проєктування інформаційних систем і таке інше. Далі в нас кафедра штучного інтелекту і програмного забезпечення. Це не випускаюча, це забезпечуюча кафедра, вона є забезпечуючою для попередньої, і тут також навчання проходить за 122-ю спеціальністю. Тобто, що значить забезпечуюча? В них немає випускників, якби вони допомагають кафедри моделювання, наприклад, своїми професорами, лекторами, які підтримують навчання, проводять заняття. Основні напрямки наукових досліджень даної кафедри ви бачите на цьому слайді. Це експертні системи, загальне питання, опит інформаційних технологічних систем і фундаментальне дослідження в теорії інформації. І наступні дисципліни, які пропонує дана кафедра. Це все пов'язано з операційними системами, нейронними мережами, квантовими комп'ютерами, об'єктно-орієнтоване програмування і інші дисципліни. Кафедра електроніки та управляючих систем. Також 122-га спеціальність, також комп'ютерні науки, також це забезпечуюча кафедра. Напрямки наукових досліджень, бачите на слайді, тут все пов'язано з мікропроцесорами, з їх застосуванням, інтернетом речей і все, що є супутнім до цього і таке інше. Дисципліни у них ось такі, ви бачите на слайді, це все пов'язано з електротехнікою, електронікою, сенсорними мережами, робототехнікою і всі інші дисципліни, що є на даному слайді. Наступна кафедра у нас – це кафедра теоретичної і прикладної системотехніки. Тут ми маємо вже з вами дві спеціальності. Це 123-я комп'ютерна інженерія і 174-та – це автоматизація комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка. До речі, от про цю 174-ту, вона там змінюється ледве не кожного року, назва її, номер, але суть залишається та ж сама, тобто тут чисто формальності, тому якщо ви вирішите вступати на цю кафедру, на цю спеціальність, не лякайтеся, якщо тут ми вам сказали, що 174, а ви прийдете подавати документи, там буде інший номер. Є такі моменти. Основними напрямами наукових досліджень, які є тут, ви бачите це на слайди, це різне моделювання, методи моделі динамічного керування телекомунікаційними мережами в реальному часі і інші моделювання, які можливі в цьому напрямку дисципліни.
Це основні, розумієте, те, що це не весь перелік дисциплін, ми вам показуємо, це основні, які є саме спеціалізованими, саме основними, за якими проходить навчання, більше дають інформацію, більше навантаження, таке інше. Тут також є робототехнічні системи, комп'ютерні мережі, автоматизація, пакети прикладного програмування та інше. І остання з кафедр, саме молода кафедра, ну, відносно, в 2008 році була вона створена, остання на факультеті на сьогоднішній день, це кафедра безпеки інформаційних систем і технологій. Це 125-та спеціальність, яка сьогодні звучить як кібербезпека та захист інформації. Попередньо вона називалася просто кібербезпека. Напрямки освітньої діяльності і наукові школи – це все пов'язане з криптографією, з криптографічним захистом, з криптоаналізом, тобто захистом і зламом систем. Це теорія ідентифікації, це напрям баз даних, розробки баз даних, захисту баз даних. Це все пов'язано з комплексними системами захисту інформації, з різними нормативно-правовими аспектами також. Тобто це стандарт, нормативна база, законодавча база і таке інше. Дисципліни – це також основні, це не всі. Це прикладна криптологія, це захист інформації в інформаційно-комунікаційних системах, який собою має також і роботу з базами даних. Це бакалаврські. Це ми вам показуємо зараз, це бакалаврські, це не магістерські дисципліни. Також тут спеціалізована мова програмування, це програмування, але вже з нахилом у безпеку саме. Спеціалізовані бібліотеки і таке інше. І наші випускники, тут ви можете бачити, ким вони працюють. Це всі наші студенти колишні, і всі вони, майже всі з цих наведених, вони працюють в іноземних фірмах. Тобто, щоб ви розуміли рівень нашої підготовки, наших студентів, що наш диплом дуже котується за межами нашої країни, і наші спеціалісти, тобто бази того, що дають, достатньо для того, щоб влаштуватися в іноземні фірми також. Нашими партнерами є такі відомі та які фірми, фірми-розробники. Що значить наші партнери? Це і те, що наші студенти там працюють. Це і те, що створюються лабораторії на факультеті. Обладнуються аудиторії. Це і те, що є сумісні розробки, науково-дослідні роботи, грантові проекти. Це і те, що наші студенти після третього курсу проходять практику там і є відбір на роботу потім після цих практик. Ну, які сумісні, звісно, роботи і викладачів, не тільки студентів, тобто викладачів, розробників, якісь наукові грантові проекти і таке інше. А далі про студентство вже вам розповість Олександр про це, як все працює і що коїться. Так, дякую. Мене звати Саша. Я вчуся на четвертому курсі спеціальності номер 125, яка ще називалася тоді просто кібербезпека. Отож, давайте трошки поговоримо про студентство, тому що таке студентське життя? Це не лише тонни навчання, не лише коди, не лише програми, але й дружнє ком'юніті, тому що факультет комп'ютерних наук – це один з найбільших факультетів університету, а значить, може надати найбільше можливостей. Отож, насправді наше студентство – наші студенти є лідерами думок. Ви можете побачити тут моє фото. Я голова первинної профспілкової організації студентів, аспірантів і докторантів університету. Також Микита Кучеров, це студент четвертого курсу спеціальності комп'ютерні науки, є уже другий рік головою студентської ради університету. Тобто ми можемо сказати, що наш факультет готує не лише класних спеціалістів, але й підготовлює таке модне слово soft skills студентства. Тобто це якісь там організація проєктів, управління процесами. Ми цьому сприяємо. Також всі ми виходці з факультету, можна сказати, що ФКН – це осередок міцної студентської спільноти. У нас наразі є три основні організації. Це профспілка студентів факультету, студентська рада та студентське наукове товариство. На наступному слайді ми можемо з вами трошки подивитися на наші проєкти. Я вам, ні, не на попередньому, на наступному слайді. Так, можемо подивитися, чим ми саме займаємося. Ось ця іконка з головою у ромбику – це КСД-бот. Ми залучаємо наших студентів до роботи вже тут і зараз і працюємо на благо факультету. Що це таке?
студенти нашого факультету спільно зі студентською радою університету напрограмували боти Телеграмі, аби студентство ФКН відчувало себе комфортно. Я знаю, що навіть через те, що цей бот вийшов доволі високої якості, нас запросили до співпраці інші факультети, наприклад, соціологічний. Також у нас доволі потужна івент-база. Як ми бачимо, тут у нас є один з постерів про Halloween Party, але це лише один з багатьох, дійсно багатьох, тому що наразі, ну так, ми переживаємо непрості часи, офлайн ми не можемо бачитися дуже часто, проте онлайн ми взаємодіємо з нашими студентами і обмінюємося досвідом, думками так ефективно, як тільки ми це можемо робити. Також ФКН Каразінський. ФКН Каразінський – це такий ігровий канал, де наші студенти, айтішники та супутні з ним геймери, вони можуть грати, ділитися досвідом і проводити свій час там не лише на якихось корисних заходах, а й просто там у якійсь там доті, наприклад. Knights of the Book Table – це книжковий клуб, він був організований цього року вперше. Наразі у нас є книжковий клуб при факультеті комп'ютерних наук. Що робить цей книжковий клуб? Ми щотижня розглядаємо нові книжки. Вони пов'язані не лише з тематикою факультету, але й загалом, що дає нам можливість всебічно розвинути студента як особистість. Тобто підготувати з нього не лише спеціаліста, а й цілком досвідчену людину, що готова до викликів навколишнього світу і може мати такий доволі широкий кругозір, що зараз є актуально для будь-якого айтішника, тому що IT-проєкти, вони є абсолютно у кожній сфері нашого життя, тому треба бути обізнаним усюди, і ми, студенти, студентам допомагаємо. І також ми бачимо, можна, будь ласка, назад, бачимо емблему профспілки. Що робить профспілка на факультеті? Профспілка на факультеті – це така організація, що допомагає студентам у будь-яких скрутних ситуаціях та і, в принципі, у захисті їх прав та інтересів. Тобто, вступаючи на факультет комп'ютерних наук, ви можете бути впевнені в тому, що ваші права захищаються, ваші інтереси відстоюються, що до вас не буде жодних порушень академічної доброчесності і всього такого іншого. На наступному слайді ми можемо побачити соціальні мережі нашого факультету. Я пропоную вам відсканувати QR-коди, тому що там ми можемо бачити останнє оновлення ФКН, його життя, і якщо ми будемо з вами тримати руку на пульсі, то ми будемо лишатися у руслі цього життя, що дуже важливо для майбутніх спеціалістів в сфері інформаційних технологій. Також для тих, хто в Харкові і не в Харкові, можемо презентувати вам проєкт «Шлях в ІТ з Каразінським». Що це за проєкт? Цей проєкт відбувається по суботам, його організовує факультет комп'ютерних наук. На цьому під час суботніх лекцій, вони у нас проходять у змішаному форматі, тобто доступні як онлайн, так і офлайн. Студенти можуть ознайомитися взагалі зі світом IT більш глибше. Що я маю під цим на увазі? Маю на увазі під цим запрошені лекції з інших компаній, наприклад, SoftSurf, IT-кластер. Також наші викладачі діляться своїм досвідом, розповідаючи майбутнім абітурієнтам більш детально, скоріше, більш оглядово про наші спеціальності та взагалі тим, чим ми займаємося. Тому запрошую вас доєднуватися. На наступному слайді ми можемо побачити невеличке відео, присвячене цьому проєкту, тому я пропоную його подивитися і далі перейдемо до наступного блоку. Дякую. Дашо, чи все добре з відео? Зараз ми трошки чекаємо.
Тож дуже дякую вам за перегляд. А зараз ми переходимо до завершальної частини презентації нашого факультету. Це блок питання та відповіді. Можливо, у вас є якісь до нас запитання, ми готові на них надати відповідь. Не соромтеся, ставте їх, можете ставити у чаті в Zoom. Так, дякую, що ви нам його вивели. Отож, чи є в кого якісь уточнення? Ми готові надати відповідь як зі сторони студентства, так і зі сторони викладацтва. У мене є запитання, можна? Так, слухаємо. Мені дуже цікавить, ми зараз знаходимося в Німеччині, і дуже цікавить філіал в Мюнхені. Чи він там, чи можна туди цього року вступати, і що для цього потрібно? І якомога більше інформації, якщо можна. Дивіться, справа в тому, що, наскільки мені відомо, факультет комп'ютерних наук не має філіалів у Німеччині. Мають філіали медичний факультет, біологічний, знаю точно, і, якщо не помиляюся, школа бізнесу. Проте наш факультет поки не має там відділення. Дякую. Так, будь ласка. Бачу ще питання. Зараз, якщо ви не проти, підійду. Чи достатньо пропускного свідоцтва з військкомату для вступу в 25 років? На момент вступу буде теж 25 років. Дивіться, справа в тому, що, наскільки мені відомо, так, буде достатньо. Проте я вам раджу звернутися на пошту, що відповідає за вступ, і задати їм це, поставити їм це питання, тому що воно більше стосується такої більш організаційної частини. Ось, але я думаю, що так, ситуацію можна буде владнати, тому звертайтеся, обов'язково проконсультуємо вас у Каразінському. Можливо, з залу, чи є у вас якісь питання, друзі? Бачу тут тих, хто вже доєднувався до нашого проєкту. Чи є якісь питання або уточнення? Так. Так, наприклад, на спеціальності 125 кібербезпека та захист інформації 100% залишаються бюджетні місця і ліцензійний обсяг буде виконано. Тому вступайте до нас, впевнений, що ви не розчаруєтеся. Так. Ну, наскільки мені відомо, як студенту, минулі роки були бюджетні місця щодо цьогорічного, тому що я навчаюсь трошки на іншій спеціальності, теж треба уточнювати на відповідній пошті, що стосується вступу до університету. Тому що наразі ми чули про грантову систему, проте це така не дуже зараз стабільна штука. Бачу ще одне питання. Чи є державні місця, тобто бюджетні, скільки прохідний бал на нього? Це залежить усе від кафедри, яку ви оберете. Якщо ви обираєте, в принципі, спеціальності кафедри теоретичної та прикладної системотехніки, туди трошки легше вступити, але це не означає, що там готують гірших спеціалістів. Просто назви доволі такі страшні, але вони також безперечно цікаві. Якщо ми кажемо про спеціальності 125 та 122, туди прохідний бал трошечки вищий, проте ми маємо ліцензійний обсяг доволі великий, тому вступити насправді не є надто складним. Тому що я коли вступав, я був далеко не перший в рейтинзі, у мене там не топові результати ще на той час були ЗНО. Проте, в принципі, вступити можна, покращити свій рівень знань можна. Викладачі в цьому вам і студенти обов'язково допоможуть. Що ще? Які найбільші коефіцієнти по предметам котуються на IT? Ну, я думаю, що очевидно, що це буде математика, безперечно. Також українська мова. І щодо останнього предмету, мені здається, це іноземна мова або фізика. Якщо я не помиляюся, НМТ цього року воно більш таке, більший вибір, так, по предметах. Так, тому я думаю, що математика – це, так, який бал? Дивіться, з балами на вступ ви можете ознайомитися на сайті ЄДЕ, бо там наведена статистика по всіх університетах, усіх спеціальностях, тобто ви вводите просто ЄДЕ або в Google. Натискаєте на перше посилання, і там є така іконочка «Вступ 2023» у цьому кейсі. Там ви можете побачити, обрати спеціальність, університет, факультет і ознайомитися як з середнім балом, так і з найнижчим балом, з кількістю бюджетного замовлення, з усією цією статистикою, що буде корисна для вступника. Чи можна обрати четвертий предмет для вступу на освітню біологію, для вступу на освітню програму комп'ютерні науки? Я, чесно кажучи, дуже не впевнений, проте, якщо ми кажемо за
трирічний досвід, тому тоді третім предметом можна було все, що завгодно обирати. А який ліцензійний набір по спеціальностям? Найбільший ліцензійним обсяг у нас на факультеті є на спеціальності 122 комп'ютерні науки, там у нас близько, якщо не помиляюся, 120 місць ліцензійний обсяг. Якщо ми кажемо про спеціальність 125 кібербезпека та захист інформації, 60 ліцензійний обсяг. Щодо спеціальностей 123 та 174, якщо не помиляюся, десь 30. Чи буде змінюватися вартість навчання на цьогорічний набір? Індексація контракту, вона залежить від багатьох економічних факторів, не лише від факультету комп'ютерних наук, як і структурного підрозділу університету, тому мені здається, що в цьому випадку варто слідкувати більше за оновленнями від університету, проте так, суми на контракт, вони щороку переглядаються, іноді збільшуються, іноді зменшуються, це залежить від загальної економічної ситуації в країні. Чи є ще якісь питання? Можливо, в залі так. 125. Непотрібними багато дисциплін не вважаю, тому що вже з другого курсу у нас починається, з другого семестру другого курсу починається профільна підготовка за усіма спеціальностями. У мене, наприклад, це почалося з тестування додатків та теорія чисел, яка потім активно використовується у наступному блоці, присвяченому криптології та шифруванню, який починається на третьому курсі. Також там є захист баз даних. Я не вважаю ці предмети не необхідними, вони необхідні, тому що вони стосуються, власне, нашої спеціальності. На четвертому курсі ми розглядаємо більше такі нормативні бази та, наприклад, мережеву безпеку, спеціалізовані мови програмування, про них казала Марина Віталіна, вони стосуються програмування мережевих протоколів мережевої безпеки. Щодо перспектив, які я бачу, так, я їх бачу, тому що, наприклад, після третього курсу я проходив практику у Інституті інформаційних технологій, це акціонерне товариство і компанія, що знаходиться у нас тут в Харкові. Марина Віталіна, до речі, її представник. І там ми проходили, ми займалися такими більш прикладними питаннями. Зараз я активно пишу дипломну роботу, я розглядаю таке питання кіберінцидентів, воно зараз актуальне, розвивається дуже швидко. Так. Час, так, бачу, що у нас вже час добігає кінця, отож, так, бачу, так, перспективи є, компанії приходять, студентів від нас забирають. Якщо у вас ще будуть якісь, друзі, питання, як очно ми зможемо з вами поспілкуватись трохи пізніше, якщо факультет математики та інформатики буде наступним, вони вам скажуть про це. Отож, можна, будь ласка, назад на слайд з QR-кодами, якщо можна, у трансляції повернутись. Нагадую, що це наші соціальні мережі. Тут ви можете дізнатися більше про нас, поспілкуватися з нами поза межами цього заходу. Там ми зможемо з вами поспілкуватися у більш широкому форматі, тому що тут ми трошки обмежені в часі і маємо переходити до наступних, не менш цікавих факультетів. Проте обирайте ФКН, тому що за нами інформаційні технології, а інформаційні технології – це наше майбутнє. Дякую велике. Можливо, вам ще, бо я так завершив. Та Саша так все добре розповів. Ну, я думаю, що ми, в принципі, зараз після завершення цього ми приміщення звільнимо, так, і можемо поспілкуватись десь у сусідньому приміщенні. Якщо будуть питання, будь ласка, звертайтесь. Все, так? Всім до побачення. Дякую.